Це мафіна. Зараз ми поспіваємо вам пісні про козу. Ми любимо їздити в село і там часто зустрічаємо кізочок і співаємо їм пісні. Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, купу тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету. Ту тобі! О, як страшно! А та коза, яка до діток приходила з молочком? Мої діточки, козеняточка, відчиняйтеся, одмикайтеся. Ваша мамка прийшла, молочкам принесла. Ну і ще одна улюблена наша пісня, це ми її співали на Щедрівку. Ой, козо, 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 не було, поскачі, козо, трошки немного, поскачі, козо, по яворові, дай Боже здоров'я господареві, поскачі, козо, по яворенятам, дай Боже здоров'я господаренятам, поскачі, козо, по яворені, дай Боже здоров'я господарині. Го-го-го, коза, го-го, сірая, го-го, білая, ой, розходися, розвеселися по всьому двору, по веселому. Сподіваємося, додали вам гарного настрою, правда? Слідкуйте за нашим пісенним щоденником, співайте щодня самі і будьте здорові! Дякую!